знаєш ти Франца. І навіть спробували все й той записувати. Меркуючи по акценті, пані не француженка. Ми недавно мігрували з Польщі. Докладні з Литви. Перших лекціях було шмат парижан. Тепер усе більше приходять суайчинники. Я розказую полякам про польську літературу у Парижі на французькій мові. Ось тут я не поспіла записати. Дивна фраза. З усіх славянських народів, русіни, гэта значить сяляне Пінської і Гродзенської губерніїв, заховали найбольшую кількість агульнаславянських рисів. У їх казках і піснях ёсць усё. Письмових помніков їх мало, тільки литовський статут. Збереться помежний суд, там спречку вирішить нарешті сусідам.